Да. Я хочу привітати кримських татар, моїх друзів, побратимів, з вашим великим святом, який зараз іде. Що торкається депортації кримського татарського народу, мабуть, Господь Бог і ваш Аллах посилає мені міцного здоров'я, довгого життя. Я доб'юся, що ми будемо мати судове рішення про визнання депортації кримських татар геноцидом. І от тоді можна сказати, що першу частину цієї своєї роботи я завершив спільно разом з вами. Всього вам Дай найкращого. Бог, чтобы это скоро случилось, чтобы свидетели будем депортации молиться за вас. тоже Спасибо. увидели это решение. Думаю, ми повинні це зробити. І звертаюся з цього приводу, користуюсь нагодою, до президента, новообраного президента Зеленського, і мені виявляється дуже дивним його звернення з нагоди 75-ї річниці депортації геноциду кримсько-татарського народу. Він не вжив слово, що це геноцид. Ви читали його звернення, Да. і це дивно виглядає ще тим, що є постанова Верховної Ради України, ви її згадували, так, за 15 рік, яка депортацію визнала геноцидом. Ви думаєте, це незнання? А я знаю, це тиск уже із Кремля від Путіна не визнавати за будь-яких обставин депортацію кримських татар геноциду. Ми доб'ємося, що в судовому порядку таке рішення буде.